щомісячний платіж за підключення складає близько 200 гривень. Да? Ну, сума вроді. Це для котла? Для котла. 200 там, де гривень, на опалення да. Котел йде. Да. Ну, і то на будинок, я в квартирі думаю менше. Беремо, ну, будинок, беремо середню сім'ю, яка там заробляє в селі хай 10 тисяч. Вони повинні 10 тисяч ну, на місяць, на двох. В селі? Да, в селі. Ой-ой-ой-ой-ой. То стільки там, мабуть, не заробляє. Ну, я взяв вже ж по максимуму, да? От якось там вони хазяйство, у них там натуральне господарство. А тепер беремо, що їм потрібно, щоб сплатити на півроку, їм треба назбирати 1200 гривень. Да? А ще ж є всі-всі інші платежі. І тут же сума кажеться, що вже... Тобто, але я же, не вірю, ви ж розумієте, що вони і так їх платили, але в ціні на газ. Воно ж раніше було зашито в ціні на газ. А тепер друга новація. Друзі, а ви думаєте, що у вас знизилася ціна на газ? А я вас мушу трошки, як це, зіпсувати настрій. А у вас з січня буде більше ціна на газ. От ви одразу, от це ми якось пережуємо. А ціна на газ, розумієте? До речі, якщо у вас є картинки, покажіть, будь ласка, структуру цін, там, щоб подивилися. Так ось дивіться, зараз у нас ціна на газ за грудень не мов би знизилась за останні місяці. Да? І людям розповіли там на 30% чи що. А ось 1 січня на весь квартал у вас для для населення буде діяти страхова ціна, ну приблизно це буде 8 гривень за куб, 8 тисяч, да, Михайло? Якщо з ПДВ, близько цього. Розумієте? І тоді в мене постає питання. Ви і тут з мене берете за це підключення, і ціна на газ збільшилася. Ось тут я буду задавати це питання, але не стільки їм, скільки уряду, який встановив цю ринкову ціну. Тобто, от тут дурять нас, розумієте? Що коли ви кажете, що ви забрали з ціни на газ на той тариф, то ціна на газ має зменшуватися пропорційно, а вона в нас буде збільшуватися, на превеликий жаль. Ну, я не знаю, чи зрозуміли ви, тут треба пояснювати на цьому, бо просто сприймаєте, що нам уряд запропонував гарантовану квартальну страхову ціну на газ, але квартал в нього 4 місяці, це до 1 травня, і вона буде для нас 6,96 гривень без транспортування. Транспортування приблизно буде 1,2, 1,5, тобто 8,2 гривні за куб, отака ціна на газ. Ну, друзі, сприймаємо поки що, я можу вам сказати одне, продовжую стояти на тому, ця ціна на газ не має ніякого економічного обґрунтування, вона береться урядом і Коболєвим, НАК «Нафтогаз», виключно для того, щоб закривати дірки в бюджеті. От ви погоджуєтесь з цією тезою чи ні? Ну, я не бачив структуру газу, ну, ціни на газ, але я розумію, що маючи практично 100% власний видобуток, який може бути використаний в житлово-комунальному господарстві для опалення, для власних потреб і для опалення житлових будинків, ми можемо повністю використати. Підключайте дзвіночок, тобто, будь ласка. Ціну можемо встановити. Бо ми трошки хочемо ще про тарифи на тепло поговорити, а потім вже будемо в будинок до нас, заходити в будинок. Будь ласка, дзвінок. Алло. Алло. Да-да, чё, слухаем вас. Добрый день. Добрый. То есть вечер уже. У меня такой вопросик. Вот по распределению газа. Вот нам выставляют как бы тариф. Берут потребленный объем газа за прошлый год. Равными частями делят его на 12. На 12. И вот это наша плата. И умножает на новую ставку тарифа. Да, на новую ставку. Ну, у меня такой вот вопросик. Человек, старый котел, да, выбросил этот котел, выбрасывает, поставил себе новый, экономичный, вложил деньги. И он в два раза стал меньше потреблять газа. Да, в два раза, допустим. А платит как за... Прошлый год. У меня, я на вашей стороне, у меня нет объяснения, почему именно такой алгоритм Национальная комиссия по регулированию избрала для расчета вот этой платы за распродел. То есть за базу берется предыдущий год, и действительно берется тот объем, который вы могли в холодную зиму прошлого года потребить, а в эту теплую зиму вы будете исходить из этого. У меня нет, честное слово, ответа. Я с удовольствием буду задавать им вопросы, где они взяли эти расчеты, да, методики. Вот они приводят еще, можно мне сказать еще сразу? Вот говорят, есть в некоторых странах Европы есть аналогичные платежи.
Ну, вот там берут фиксированную сумму, допустим, там, ну, 10 евро раз, ну, в месяц плата. Если человек потребил больше газа, ему дополнительно выставляют платежку. Если меньше, ему делают перерасчет, как бы, в сторону уменьшения. Смотрите, в Европе оплата за газ приблизительно похожа на расчеты за мобильных пакетах. То есть вы заказываете пакет, и в рамках этого пакета вам считают вот эту вот плату, которую за присоединение условно, обязательную вы должны заплатить. Ну, вот как вы думаете, почему у нас нету? Миша, ты либертарианец. Почему у нас нет, я не могу вам ответить. Я хочу ответить, что здесь... Ну, на это деньги надо потратить. Для этого умный учет должен быть, но понимаешь? Умный счетчик варианты, должен там стоять, который будет мерять, и не кубы, кстати, киловатт или джоули. Тут я з вами погоджуюсь, що теж потрібно переходити до покалорійного обліку газу. І тут неможливо з цим не погодитись. А з приводу того, яка зараз система, теж можна знайти в цьому певний позитив. Тобто раніше це все було одним платежем. Зараз ми вже приходимо. Міш, швидше, давай, щоб ми час не тратили. Ми вже переходимо до розподілу. Друзі, давайте я вам поясню. Можливо, для того, щоб зробити розумний облік, треба вкласти гроші. Він же коштує, да, розумієте? Цей розумний лічильник і білінг. Індивідуальних білінг, бо у нас сьогодні компанії телекомовські. Вони там набагато легше робити білінг. Ось вони це і роблять. Але до цього треба, щоб у облгазів їм поставити це завдання, бо це їх завдання, закласти в тарифі цей білінг. Але щоб не піднявся ціна на газ остаточно, треба ціну на Нафтогаз знизити, розумієте? От ми будемо весь час, що би не обговорювали, головне це знизити ціну на газ від Кобілєва. А тоді лишиться для облгазів, для теплокомуненерго, для будинків наших з вами на модернізацію. А якщо Коболєв буде вигрібати 90% нашої платіжки, нікому нічого не лишиться. Запам'ятайте це. Це аксіома від Кучеренка. Будь ласка, другий дзвінок. Але щоб не піднявся ціна на газ остаточно. Я вас погано чую. Алло. Да-да. Ви мені дасте зараз? Я слухаю, будь ласка, кажіть. Я хочу знати, ми проводили, я вже казав питання, ми газ до себе проводили за свій рахунок. Труби влужували, закидали їх, крили. Погоджуюсь. Це десятку років, а зараз у нас хочу за транзит, щоб з нас збирали. Хай нам заплатили за труби, які ми купили. Погоджуюсь. А моя позиція, що якщо у вас є документи... Почуйте мене. Якщо у вас є документи, якщо ви зберегли документи, всі, всі кошториси. Костенко. Алло, слухайте уважно, будь ласка, ви задали питання, я вам відповідаю. Я вашу позицію підтримую. Якщо у людей або структур, колгоспів, каких-то, аграрних фірм збереглися документи, що вони клали гроші. Я сам особисто за рахунок своїх грошей допомагав в Васильівському районі, в Запоріжжі, в інших районах класти ці газові мережі, але ж документи ніхто не зберігав. І ви їх, по суті, подарували цим облгазам. І тут головне питання – документи на мережі. Ми зараз в будинках будемо це обговорювати так само. Є документи на право власності? Да. Ні? Ну, вибачте, тут треба ж доводити, треба ж... Тому я морально з вами. Як це реалізувати? Давайте разом з вами думати. Ми клали гроші. Ну, єдине, от я вам одразу хочу усім сказати, що те, що труби газові, а вони далеко не всі облгазам належать, вони державі Україна належать, йдуть по ваших землях, то ось тут має платитися сервітут, податки. Оце у вас є ланцюжок, за рахунок якого ваші місцеві бюджети і приватні можна накопичувати.